Зокрема, це клопотання, скарга, вірніше, на дії слідчого, який відмовив задоволення клопотання про виклик в якості свідка діда Піхто і Бога. За минулий рік один слідчий суддя за рік розглянув десь в середньому по 2000 клопотань. Тобто фактично слідчий суддя 1/4 від усіх розглянутих справ за рік розглянув саме цієї особи.